В одностроях часів Другої світової з автоматами вояки чотирьох армій засіли в окопах посеред столичного мототреку «Пирогів». Довкола лунають постріли і вибухи, та це все лише реконструкція подій більше як 70-річної давності. Відтворювали їх у межах військово-історичного фестивалю «Перемога.UA». Задля цього сюди звезли військову техніку, а костюми декому довелося шукати за кордоном. Що вийшло, бачила і намельник. На підступі до Києва окопи. На одному полі зійшлися кілька військ. Червона армія, УПА війська антигітлерівської коаліції та німецького вермахту. Ось їдуть німецькі солдати. Вони ще не знають, попереду засідка. На них чекають вояки УПА. Розриваються снаряди, лунають автоматні черги. Зброя справжня, однак патрони холості, а гранати – сигнальні. Сьогодні ми відігравали такий гіпотетичний бій, коли підрозділ УПА отримав інформацію, що буде переміщуватись по цій дорозі німецький офіцер і буде вести дуже важливі документи, які потрібні нам. І, власне, ми зробили засідку на них, перебили всі їхні супроводження і поранили офіцера, забрали в нього ті документи, які нам потрібні були. На території мототреку вирили окопи, розбили табори, зібрали автопарк військової техніки. Тут солдати в мундирах різних армій часів Другої світової. Зброя здебільшого бутафорська, елементи обмундирування автентичні або пошиті за зразком оригінальної форми тих часів. Приміром, ось така амуніція 1941 року була в австралійських піхотинців. Дмитро Бондар розповідає, зібрати всі елементи костюма непросто не дешево. Вартість такого близько 20 тисяч гривень. Збирається воно роками, потроху. Капелюх австралійський, у нас їх немає, не існує і копій. Він їхав з Австралії, коштує 150 доларів. У своїй першій військовій формі прийшов і третьокласник Тимофій, має дерев'яний автомат. Я дуже сподіваюся, що сьогодні день буде дуже класний. У нас головна мета, вона полягає в тому, щоб сюди приходили відвідувачі, вони приходили з дітками, щоб вони змогли подивитися форму, вони змогли подивитися якусь техніку, зброю, щоб історія взагалі в їх головах трошечки стала більш об'ємною. Вояк УПА влучає в ціль. Противник падає, як мертвий, та він живий, адже це реконструкція. На справжній війні все не так, каже капітан імпровізованого підрозділу УПА Владислав Куценко. Війна – це насправді дуже погано, нічого там немає якогось романтичного, героїчного. Війна – це завжди біль, втрати, вбивства. І ми показуємо це для того, щоб люди розуміли і не хотіли такого у себе вдома зараз. Інна Мельник, Володимир Вістяка. Новини на Першому.